Ви дивитесь студію на репортері. Мене звати Василь Безавлук. Сьогодні виходимо на зв'язок з містом фонтанів, колоритної атмосфери та безмежно щирих людей. Нам пощастило побувати у Вінниці до війни та отримати доволі цікаву та живописну екскурсію містом. Сьогодні будемо говорити з директором департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради Олександром Вишелені. Вітаю вас, пане Олександре. Вітання, Василь, вітання всім одеситам. Пане Олександре, як розпочалося повномасштабне вторгнення для Вінниці та як це змінило настрої людей найкомфортнішого міста України та своєрідного туристичного магніту, як ви казали, золотий перетин України? Бачите, ми дійсно географічно знаходимося на перетині багатьох шляхів і з першого ж дня, окрім, звичайно, великої тривоги і хвилювання за найближчих, за рідних, за друзів. У Вінниці було також відчуття такого переживання за всю країну і відчуття того, що ми вже маємо готуватися до того, аби бути надійним тилом. Перші дні я пригадую насправді як дуже концентрований досвід навчання в нових умовах, реаліях, тобто розуміння того, як працює повітряна тривога. На щастя, в нас міська система була досить якісно відремонтована, і з цим проблем не було зі системою сповіщення. І так само було дуже важливо мені особисто, як людині, яка залишилася в Вінниці, як працівнику місцевого самоврядування, бачити поруч всіх своїх колег і розуміти, що керівництво міста, керівництво області, на той час уже військова адміністрація, вони дійсно впевнено і максимально професійно виконують кожен свою задачу в умовах воєнного стану. Оце, напевно, було найважливіше в перші дні. От це відчуття, що разом з тим, що нас є кому захищати в Збройних силах України, нас є кому захищати і кому забезпечувати життя міста також і тут на місці. І, напевно, цей статус найкомфортнішого міста, він теж справдився на рівні комунальних служб, на рівні всіх працівників місцевих підприємств комунальних, які максимально дотримувалися, можна сказати, аврального режиму і робили все для того, щоб мешканці не відчували якихось різких труднощів. Пригадуєте, що це ще був опалювальний сезон. Тобто, в цілому, досвід роботи в мирний час, він дуже-дуже якісно продемонстрував себе і в умовах уже надскладних умовах війни. Ну і, напевно, найважливішим насправді для нас, як для тих, хто тут займається управлінням містом, була підготовка саме до прийому внутрішньопереміщених осіб. Це якраз наступне питання, пане Олександре. Розкажіть, чи стала Вінниця за вже 5 місяців повномасштабної війни притулком для біженців, які приїхали з регіонів, де нині ведуться активні бойові дії? Безумовно, причому в перші тижні це було дуже складно для всіх і для тих, хто до нас тікав через наше місто, тікав і так само намагався зупинитись і навіть залишитися, тому що в перші дні було дуже відчутно дефіцит житла, і місто одразу ж почало облаштовувати тимчасові прихистки в місцевих школах, але ми також, як департамент туризму, вели комунікацію із місцевими готелями, які теж були забиті вщент і в кінці лютого, і на початку березня, однак знаходили ресурси, можливість, комунікацію, розмістити максимум всіх, хто до них зверталися, навіть там облаштовуючи якісь приміщення в конференц-залах, в саунах, навіть додаткові ліжкомісця для того, щоб мати можливість допомогти людям, які до них звертались. І я ще хочу сказати, що не тільки Вінниця, але в цілому Вінницька область, оскільки транзит був дуже великий і з півдня, і з сусідніх східних областей, з Черкаської, з Кіровоградської областей, то практично всі міста і містечка Вінниччини, вони перетворилися в такі великі прихистки. А паралельно з цим, починаючи з 4 березня, керівництво міста відчуло, що зараз дуже великий потік
хлине гуманітарної допомоги, і це потрібно якось вправно адмініструвати. Тому саме міська влада, місцевий бізнес і найпотужніший благодійний фонд «Подільська громада» започаткували унікальний проект, який досі функціонує, причому на повній потужності. Це гуманітарний хаб вінницький, який за останні, ну, практично вже більше, ну, практично вже 5 місяців, щойно кілька днів пройде і вже буде 5 місяців, прийняв близько 1000 тонн гуманітарної допомоги, але вона в нас не залежувалася, вона дуже швидко розподілялася по оперативних запитах на різні куточки куточки країни, причому це було актуально і для Київщини в той період, коли вона була окупована і потім деокупована після цих всіх жахіть. І станом на сьогодні досі це східні регіони, це південні регіони, причому в тому числі прифронтові містечка, міста, які до яких, ну, мало хто готовий їздити, але ми максимально шукаємо ресурси і можливості. Тому Вінниця дійсно є таким гуманітарним хабом, є містом, яке прихищає і за цей період понад 200 тисяч людей транзитом пройшли через місто і регіон, а залишилися зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб близько 35-40 тисяч. І ви розумієте, що це дуже велика кількість новоприбулих, яких потрібно адаптувати. І якраз от вже після першого шокового місяця, вже з початку квітня, ми як профільний департамент, який опікується більше питаннями дозвілля, якраз почали думати над тим, як психологічно розвантажувати наших новоприбулих вінничан. Якщо говорити щодо заходів безпеки, от які заходи безпеки функціонують у місті для безпечного життя і вінничан, і гостей міста? Можливо, чи посилились вони після, особливо, 14 липня? Як я вже сказав, по-перше, дуже якісно працює система сповіщення, і це фактично вже є великою такою запорукою безпеки і допомоги в реагуванні першочерговому. В місті зараз приблизно 1200 облаштованих укриттів, і якраз от останні тижні, розуміючи, що не всі, можливо, ще вивчили цю мапу, і не всі, особливо якщо гуляють в центрі, добре орієнтуються, ми підготували інформаційні такі матеріали на нашому сайті Вінниця Сіті. Воно стосується більше закладів, які можна відвідувати. Зараз міська рада наносить от всі ці укриття, які я назвав 1200, на інтерактивну мапу для того, щоб ще простіше було орієнтуватись. Звичайно, за останні тижні власники чи то приватних приміщень, чи то співмешканці, співвласники житлових будинків зрозуміли, що потрібно більше посилити саме маркування цих об'єктів, встановлення табличок, вказівників укриття. Ми паралельно теж зрозуміли, що в місті треба нанести додатково ще, можливо, там на асфальті ці стрілочки. Це в першу чергу для тих, хто ще не орієнтується. І водночас я розумію, що дійсно в останні тижні червня, в перші тижні липня, можливо, вінничани десь, ну, не до кінця оцінювали ті загрози, які ми врешті все-таки, під які ми потрапили під цей удар. І дуже хочеться вірити, що люди відповідальніше ставитимуться саме до перебування під час повітряних тривог в укриттях, тому що, на щастя, в таких місцях, де великі потоки людей, є можливість розміститися як в підземних закладах торгівлі чи харчування, так і на частині підприємств, які дозволяють туди вхід. І зараз теж зусиллями міста додатково ще облаштовано декілька великих укриттів уже у співпраці з балансоутримувачами тих чи інших споруд в різних частинах міста. Тому цей момент безпеки, звичайно, тут безсумнівний. Те саме стосується безпеки патрулювання. Зрозуміло, що з перших днів і комендантська година, і територіальна оборона, і всі інші силові структури. Плюс в місті дуже якісна система відеонагляду, це понад 700 камер. І я думаю, що, ну, спокій вінничан в тому числі гарантують якраз от такі от заходи. Я можу запевнити так само приїжджих, що максимально докладаються зусилля для того, щоб вони почували себе безпечно всюди, де вони перебувають. Цього літа українці залишились без можливості позасмагати на пляжах та поплавати у морі. Чи не збільшилась кількість охочих відвідати на літо саме Вінницю?
Я думаю, що знаєте, ну є така класика море-гори. Да? Тобто, якщо не море, то вочевидь гори в літній період все-таки більше тягнуться до природних локацій. Зрозуміло, що найбільше їх і найпопулярніші, найрозкрученіші знаходяться на Західній Україні. Міський же туризм зараз дійсно трошки переживає такий стан законсервованості, тому що класичних організованих турів до Вінниці зараз практично немає. Є там декілька збірних груп на кінець літа, на початок осені, але ми розуміємо, що тут у нас основна зараз цільова аудиторія – це якраз внутрішньопереміщені особи, які тут перебувають і здобувають теж досвід, новий досвід життя в місті, яке для них, можливо, раніше було невідомим, незнайомим, тому ми дуже багато докладаємо зусиль, аби показати їм екскурсійну пропозицію, музейну, також ті заходи, які можливі з дотриманням всіх вимог повітряної тривоги, теж проводимо невеличкі камерні заходи, або ж ті концерти чи івенти, які відбуваються на локаціях, де є укриття. А щодо приїзду, то навіть в минулому році ми спостерігали, що збільшилася кількість якраз індивідуальних подорожуючих, тих, хто їдуть у Вінницю дійсно на вікенд або транзитом, або з зупинкою. І основний масив їх їздив власним транспортом. Відповідно, зараз трохи менше людей на таку велику відстань, там більше 150-200 кілометрів виїжджають з власного міста. І міський туризм, ще раз кажу, зараз мусить трошечки перетерпіти, тому що класичного потоку в міста, принаймні влітку, ми не маємо. І, можливо, восени, я не можу це стверджувати, це дуже сильно залежатиме від обстановки в різних куточках країни, можливо, буде певне пожвавлення, зважаючи, що це вже буде осіння пора, яка традиційно більш приваблива для міського туризму. Але я можу сказати, що запити до нас щодо екскурсій надходять. Є дуже багато людей, які в справах більш гуманітарного профілю чи якихось місій міжнародних відвідують місто і теж залишаються на декілька днів чи навіть тижнів і потребують і цікавого дозвілля, і цікавих закладів харчування. Тому туристична пропозиція Вінниці насправді доступна, практично, я не скажу, там 90, напевно, відсотків, все те, що може місто запропонувати, досі працює. Хочу уточнити таке питання, все ж таки, чи всі туристичні цікавинки на сьогодні відкриті, працюють у місті, та чи порадити все ж таки українцям, як директор департаменту маркетингу та туризму, приїхати от крайній місяць літа саме у Вінницю? Я, напевно, почну з того, що не функціонує, бо це буде простіше назвати. І ви почали з того, що Вінниця – місто фонтанів, але зі зрозумілих причин цього року сезон світломузичного фонтану не був запущений. Однак по місту всі інші фонтани функціонують, а це вже додає оцього відчуття такої літньої прохолоди і близькості води. Зрештою, водойма наша головна Південний Буг доступна. Відповідно, можна сплавитись на теплоході, можна на сабдошках, байдарках, катамаранах, на гондолі, до речі, гондола теж функціонує. І дуже-дуже насправді рятує ситуацію те, що практично всі музеї відчинені, починаючи від Національного музею садиби Пирогова. Краєзнавчі художні поки що лише тимчасові експозиції, але натомість приватні музеї – це і автомото, велофотомузей, і музей моделей транспорту, і музей кав'ярня «Пан Заваркін і син». І зовсім скоро, я вже дуже хочу проанонсувати, з датою ще не визначилися, але в серпні планує відновити свою роботу музей української марки, а станом на зараз це така дуже трендова і популярна тема, а зрештою побачити, якими були перші українські марки 100 років тому в часи УНР, я думаю, для багатьох буде унікальним досвідом на рівні з такими філателістичними нововідкриттями цього року завдяки легендарним вже українським маркам. Ну і крім того, дуже-дуже цінним є доступ до таких дозвіллєвих центрів для сімейного відпочинку. Це і Подільський зоопарк, це і планетарій, міні-Вінниця. Новинкою, насправді, цього сезону став сухий басейн в місті Вінниці, який, до речі, відкрили внутрішньопереміщені особи. І ще важливо теж наголосити, що новинка минулого сезону – екскурсійний автобус двоповерховий Баспас теж функціонує, тому можна проїхатись і побачити місто з висоти даблдекера. Тому такі от відчуття, ніби ти
не виїжджаючи з України, все-таки відкрив для себе щось нове і максимально таке, що, можливо, десь і не було знайоме. Я думаю, що багатьом важливо дізнатися про те, як жила Вінниця в часи визвольних змагань, в часи теж окупації, ставка Вервольф так само доступна до відвідання. Тому ось ці стандартні, якби звичні об'єкти в Вінниці доступні. Так само всі практично палаци, які можна відвідати в наших околицях, вони теж функціонують. Тобто десь це музей, десь санаторій, але всюди вони доступні, можна подивитися. Так само, до речі, як і південь Вінниччини, ці місця сили, Лядова і Буша, куди теж досить великий зараз потік відпочиваючих, тих, хто відновлює сили. Тому рекомендую саме з такою метою їхати до нас у Вінницю. Пане Олександре, дякую вам, що приділили час. Зв'язок з золотим перетином України, він завжди важливий. Тому продовжуємо тримати руку на пульсі подій та час від часу звіряти годинники. Нагадую, що ми спілкувалися з директором департаменту маркетингу та туризму Вінницької міської ради Олександром Вишелені. На все добре. До побачення.